це тут? А знаєш що? До школи тебе сьогодні збиратиме татко. Ми – нащадки богів. Ця земля спокон віків була нашою. Ми не забудемо і не пробачимо. Ми ніде. І усюди. Ти з Вірджинії, так? Я бачу. Ти особлива. Ми – майбутнє. Ти не така, як усі. Ви не були раніше. Забудьте. І що тепер? Що нам робити? Сьогодні. 911, що у вас там?